Уже кілька тижнів поспіль у нас за сенсації та скандали відповідає Радбез. Цього разу влаштував не санкційну п'ятницю, а чистий четвер. Традиційно після засідання Олексій Данилов розповів, хто опинився під ударом цього разу. Це 236 народних депутатів, які у 2010-му голосували за Харківські угоди. Тепер СБУ має перевірити, чи не було в їхніх діях державної зради. І про події 11-річної давнини, і про теперішні рішення Радбезу розповість Олексій Пшемиський. Димові шашки та крики. Спікера парламенту охорона захищає парасольками, а в залі – бійка. Так, у квітні 2010-го у Верховній Раді ратифікували так звані «Харківські угоди». Напередодні тодішній президент Віктор Янукович разом із Дмитром Медведєвим у Харкові підписали документ, який на 25 років подовжував термін перебування Чорноморського флоту у Криму. В обмін на 100-доларову знижку на газ депутати дали право вільно перебувати в Україні тисячам російських військових. За 236! Якби не Харківські угоди, у 2017-му росіяни мали б залишити Крим. Тож, чи не було державної зради в діях тодішніх народних обранців? Тепер це має перевірити Служба безпеки України. Наслідок того голосування – це той наслідок, що ми маємо сьогодні окуповану частину Криму і маємо великі проблеми на території Донецької, Луганської області. Служба безпеки України з'ясує місце і роль кожного в цій ситуації. І якщо Служба безпеки України буде вважати за необхідне, вона має порушити по 111 статті нашого кримінального кодексу по держзраді до відповідних осіб. У РНБО обіцяють перевірити кожного, хто тоді голосував. Причетні до ратифікації не повинні більше займати державних посад в Україні, впевнений Олексій Данілов. Саме Харківські угоди стали однією з передумов окупації Криму, заявив у зверненні і президент Володимир Зеленський. Коли ми говоримо про деокупацію, логічно також розібратись, хто і як створив умови для окупації. І мова не лише про 2014 рік, але й про ухвалення так званих Харківських угод. Все це далеко не повний перелік кроків, вжитих державою останнім часом. І далеко не остаточний список заходів, що будуть вжиті державою в недалекому майбутньому. Та чи притягнуть депутатів до відповідальності? І чи можливо це юридично? Самі обранці кажуть, за 80-ю статтею Конституції вони не несуть юридичної відповідальності за голосування. Другим гучним рішенням РНБО цього тижня стала націоналізація «Мотор Січі». Українське підприємство – один з найбільших у світі виробників авіаційних двигунів. Ще від 2014 року, коли завод втратив головного замовника – Росію, директор і співвласник «Мотор Січі» Олександр Богослаєв намагався продати його китайцям. 2019-го Китай купив половину заводу. Скасувати приватизацію «Мотор Січі» від України тоді вимагали у Вашингтоні, бо підприємство стратегічне. Наше підприємство оборонно-промислового комплексу, які дивним чином опинилися в руках приватних, на сьогоднішній день кожне буде розглядатися окремо. І якщо підприємство є для нас важливим, стратегічно важливим, в законний спосіб ми будемо це робити зрештою підприємств. Уже третій рік продаж «Мотор Січі» розслідує СБУ. Відтоді акції компанії під арештом. Китай подав на Україну до суду і вимагає 3,5 мільярда доларів компенсації. Тож, як будуть націоналізовувати завод, поки не ясно. План обіцяють оприлюднити незабаром. Та враховуючи міжнародний арбітраж, процес може затягнутися на роки. Олексій Пшемиський, подробиці тижня, телеканал «Інтер».